Шановні пані та панове, вітаємо вас! Дякуємо усім і кожному, хто сьогодні прийшов побачити цю неймовірну історію кохання в вашій області. Ми розпочинаємо весільну церемонію. Повірте, є багато весіль, але це особливе, тому що люди, які зібралися сьогодні тут у цьому залі, надзвичайно щасливі. Я можу казати багато слів, але я знаю, що ви всі з нетерпінням чекаєте появу наших наречених. Але перш за все, давайте зустрінемо гучними оплесками найкращих друзів нашого нареченого, справжніх козаків, наших дружбів у Бурхливій області! Справжні круті хлопці! Дицькі хлопці на позитиві, хоча трошки серйозні. Просимо, хлопці, підходьте. Слідом за ними крокують дівчата, які зводять з розуму кожного хлопця. Зустрічайте шаленими оваціями справжні красуні, наші дружечки! Ці дівчата знають усі найпотаємніші секрети нашої нареченої. Коли він вирішив одружитися, десятки, та що там десятки, сотні дівчат втратили сенс життя і подалися до монастиря. Шановні друзі, зустрічайте шаленими оваціями неперевершеного нареченого! Просимо Ярославе підходити ближче. Вона із самого дитинства знала, як буде виглядати її весілля. Вона закохана і чудова. Усі світові глянці хотіли би бачити її на обкладинці свого журналу. Отож, дорогі друзі, зустрічайте неперевершена красуня Оксанка у супроводі свого батька! Хвилююча мить, батько радіє, що може провести донечку. Руслан, сьогодні батько передає із міцних чоловічих рук у міцні чоловічі руки своє найдорожче. Він віддає тобі свою донечку. Отож, пожміть один одному руки на знак поваги і пообіцяй батькові, що вона буде за тобою, як за кам'яною стіною. Давайте ще раз оплесками підтримаємо наших наречених і батька, який так трепетно віддає свою донечку. Отож, Руслан, Оксана, те, на що ви сьогодні наважилися, є по-справжньому небезпечне. Адже це наважуються тільки ті, які кохають по-справжньому. Дорогі молодята, поверніться один до одного, загляньте у очі, молоді, красиві, закохані, на яких є тільки одна сльоза. І це сльоза щастя. Не забувайте цей день ніколи. І запам'ятайте його назавжди. А ми з точністю можемо сказати, що перед нами є новостворена сім'я. Люди, які кохають один одному. Люди, які один одному завжди мають що сказати. Тому у відповідності до закону людей, гостей та друзів цього свята, під шалені оплески наших гостей, оголошую вас чоловіком і дружиною! Браво, браво нашій молоді парі! Дорогі молодята, сьогодні на вашому святі присутні люди, які не досипали ночей, співали колискові, від радості сльози втирають вони, для себе в житті не лишали хвилини, усе, що робили, було для дитини. Любі негаразди були завжди близенько. Тож підійдіть ще раз і уклоніться своїм батькам низенько. Клоніться по першому разу. Другий раз ще нижче. А третій раз клоніться наскільки ви хотіли, щоб колись вам вклонилися ваші діти. Давайте оплески, дорогі друзі! Відламайте такий шматок
Наскільки ви хотіли мати обов'язків у своїй сім'ї? Оплески, друзі, оплески! Звичайно, я не дарма сказав, що дійсно обов'язків, тому що на чоловічі плечі покладається матеріальне забезпечення сім'ї. А зараз відламайте маленький шматочок цього калача і нагодуйте один одного разом із медом, який вважають небесною росою, щоб ваше життя було таке солодке, як оцей мед. Оплески, шановні друзі! Тим часом наш дружба наповнює келихи. Як було м'ясо? Солодко? Почували? А може гірко? Ще не зараз, так? Потім буде гірко. І я зараз попрошу вас, щоб скріпити вище сказане, я попрошу батьків і вас, молодята, взяти оці келихи шампанського і гристого вина у руки і випити цей спільний тост, щоб ваше життя вирувало так, як вирує це ігристе вино. А ми плескаємо, шановні друзі, сьогодні усе для наших молодят. І оплески, і все, що може тільки бути. Поважайте. Отак. І ми бажаємо вам, щоб оці келихи були останньою розбитою посудою у вашому спільному сімейному житті. Ми щирі посмішки даруємо. По день народження святкуємо. В нас народилася сім'я, це знають друзі і рідня. Тож, любі гості, не боріться, на побажання не скупіться. До молодяток поспішайте, з народженням сім'ї вітайте. Дорогі молодята, я попрошу вас підніматися на другий поверх до фотозони, а вас, дорогі гості, слідом за молодятами, підходити і вітати молоду пару.